Тобто вони вже говорять, що це є міра. Міра того, наскільки може отримати користувач задоволення від користування продуктом, наскільки він може втілити свої цілі, свої бажання, використовуючи той чи інший об'єкт. Третім визначенням, це є моє власне, можливо, воно декому сподобається, я визначаю це як рівень гарантії того, що продукт стане, завоює лояльність клієнтів, лояльність користувачів. В принципі, цей термін дещо є, скажімо так, розпливчастим, тому що одразу потрібно пояснити, що я маю на увазі під лояльність. Як ви знаєте, в принципі, ринок багатьох сфер, він насичений різними аналогами. Проте в кожній сфері виділяються якісь лідери. Часто буває так, що в цих лідерів, в порівнянні з аналогами, та, є якийсь вужчий набір можливостей, проте вони стають успішними і користувачі чекають кожного нового свого роду релізу, та, нового випуску якоїсь нової версії. Переходимо до наступного пункту. Ми поговоримо, що не так з програмними продуктами і чому це так відбувається. Які я бачу основні проблеми? Перша проблема – це є поняття юзера. Поняття юзера використовується програмістами під час проєктування та розробки ПЗ. Проте це поняття юзера є дуже аморфне. Я покажу чому. І воно не завжди нам підходить. І, в принципі, воно як стає основною причиною відсутності юзабіліті. Потім інша проблема – це є те, що програмісти не є користувачами. Програмісти мають величезний вплив на розробку взаємодії самих продуктів. Проте це не є добре, і ми поговоримо чому. І сам процес розробки. Та? Ми маємо ітеративні процеси розробки на базі Agile, і, в принципі, які не передбачають надзвичайно важливих та життєво необхідних пунктів для того, щоб було присутнє юзабіліті. Отож, перейдемо до юзера. Так? Як я вже сказав, це термін, який використовують програмісти, він є абсолютно аморфний. І взагалі не зрозуміло, хто це такий. Тобто, в принципі, під час розробки якогось будь-якого програмного продукту, ми собі думаємо, користувач може зробити і це, він вміє і це, а потім і це. Але насправді, я, в принципі, люблю робити такі аналогії. Тобто, я собі уявляю, от якби, наприклад, дизайнери одягу робили свій одяг так, як програмісти роблять для юзера. Получилося щось було таке от. Та? Тобто, поєднання абсолютно несумісних і в сумі, тобто, виходить якась в загальному абсурдна картина, так часто буває. І тоді я, в принципі, проводжу інакшу аналогію. Якби ж програмісти так працювали, як модельєри одягу. Тобто, як модельєри одягу працюють? Вони працюють з конкретною людиною. Вони знають абсолютно всі її мірки, вони знають її вподобання, і вони знають, тобто, для чого це цій людині, чи це, наприклад, там. А-ля весільне плаття, а-ля вечірне плаття, та? А-ля кежуальне плаття. Тому, в принципі, в них виходить все класно. Та? Їдемо далі. Інша проблема. Іншою проблемою є те, в принципі, що попередньо було похідною цієї проблеми. Якщо ми проаналізуємо користувачів по градації їхніх знань, з тим продуктом, який вони його використовують. Тобто, ми бачимо, що новачків є доволі мало, досвідчених людей в плані таких, які володіють середніми знаннями, є найбільше, та? І експертів є теж мало. Чому новачків мало? В принципі, це є природній процес, коли з'являється якийсь продукт, та? Люди там знайомляться з ним, якщо їм це подобається, вони починають його використовувати, стають в ньому досвідчені, набирають якихось знань, якогось досвіду і переходять в цю категорію людей, користувачів. Проте людям, які це не сподобалося, що вони не знайшли якихось потрібних інструментів для задоволення своїх власних потреб, своїх цілей, вони відсіюються. Тому новачки є доволі тут швидкоплинними.
Досвідчення, я вже сказав, це люди, які перейшли з новачків, тобто більш продвинутих користувачів. Чому досвідчених так багато? Тому що, в принципі, як з кожним продуктом, ми знаходимо якусь функціональність, яка нам потрібна. Хоча цей продукт може володіти набагато більшою функціональністю. Так ми навіть про неї не то, що не підозрюємо, просто нам в силу життєвих стан абсолютно є зайва. І тому цих людей найбільше. Проте ті люди, які хочуть пізнати продукт повністю, хочуть, скажімо так, ну, дійсно, вони є більш удобні, не можна сказати, вони є більш удобні, просто от вони люблять знати все і все про все. Так? Тому вони проходять експерти, вони знають продукт досконально і про всі його можливості. Тепер йдемо до такого пункту. Програмісти, про кого вони найбільше думають? Насправді вони думають про експертів. Чому так? Так складається, в принципі, ми поговоримо далі, це є в силу специфіки програмістів як людей. Вони люблять труднощі, вони люблять дуже складні речі. Вони, ну, тобто, в силу того, що, в принципі, програмування не є простою штукою, так? І вони хочуть прохозуватися своїм рівнем, і вони, в принципі, якщо зроблять чим складніше технологічно, але часто це складніше технологічно переходить складніше в юзабл. І так виходить, що вони більше турбуються про експерта. Якщо ми тут підемо далі і поговоримо про маркетолога. Хто є такі маркетологи? Це свого роду просто-напросто продавці. Так? Якщо людина хоче продати якийсь продукт, вона хоче, щоб продукт сподобався одразу людині. Так? І коли, наприклад, маркетологи зустрічаються з потенційними клієнтами, вони повинні буквально там за кілька хвилин продемонструвати основні якісь речі, основний функціонал, і щоб він був для цих потенційних користувачів зрозумілим. Тому вони турбуються про новачків найбільше, тому що їм повинно бути все дуже просто, все дуже наглядно і тому подібне. Якщо ми подивимося тепер на загальну картину. Ну, можливо, дещо графіки мають бути більш так пологими, так? В принципі, основна ідея, що я хотів показати, те, що про досвідчених людей, в принципі, скажімо так, про основний фундамент успіху продукту, зазвичай ніхто не турбується абсолютно. Ми говоримо, як це можна зробити, як можна забезпечити цілі як і новачків, так і досвідчених пізніше трошки. Ще одне питання. Програмісти не користувачі. Як вже сказав, програмісти є мачурними людьми в своїй сфері. Вони люблять труднощі. Якщо я сьогодні не зробив чогось складного, такого, що інше не зміг зробити, значить сьогодні день пройшов дарема. Це для мене, для програміста особисто. Так? Тобто я можу там посидіти там 16-20 годин, але зробити класну штуку, яку, в принципі, ніхто не може, і вона, ну, не буде просторою, скажімо так. Так? Користувати свою чергу. Що користувачу потрібно? Грубо кажучи, переважно більшості людей достатньо просто зайти там на якусь розетку, замовити холодильник, зайти в контакт, подивитися, хто які фотки виклав, та зайти в Твіттер і подивитися, що там цікавого люди пишуть. В принципі, він не повинен заморочуватися про якісь нові технологічні речі. Програмісти часто кажуть в свою чергу, що користувачі є недостатньо досвідченими, недостатньо родованими, комп'ютери це складно, треба багато вчитися і тому подібне. Але насправді вони є свого роду адвокатами д'явола, так? Тому що насправді хто робить програми і сам ПК складне? Саме програмісти. Йдемо далі. Процес розробки. Так? В принципі, якщо розглянути такі ітеративні процеси розробки, ми маємо зазвичай сухий список якихось елементів описаних функціональних специфікацій. Тобто ми маємо, що там дані звідти то мають послатися туди і мають якісь відобразитися віконечко. Тобто якихось більш детальних речей не вказано і не описано. Тому програмісти мають багато свободи якраз у цій деталі імплементовувати на власний розум.
І це не є добре. Потім відбувається власне програмування, да? Всі програмісти записаються пивом і починають посилено кодити. Потім вже QA записаються пивом, да? І починають посилено тестувати. І на цьому етапі відбувається правка дефектів, тобто на програмістському стенгу фіксання багів. Відповідно відбувається на останньому етапі доопрацювання в плані того, що знову ж таки змінюються якісь вимоги, змінюється функціонал той, який був передбачений спочатку тут. І відповідно змінюються вже хелп-документи для користувачів. В принципі, по проблемах ми пробіглися. Тепер розглянемо те, що потрібно робити, щоб забезпечити юзабіліті. Отож, я підвів, тобто описав такі три проблеми. Знову ж таки, їх озвучу. Да? Розробка ПЗ для юзера, да? Тобто ми використовуємо цей термін. Програмісти мають вплив на проектування взаємодії і процес без юзабіліті. Тобто, щоб вирішити цю проблему, нам потрібно в свою чергу провести аналіз потенційних користувачів, усвідомити їхні цілі, створити так звані персони, проте дехто називає цей термін персонажі, проте для мене персони це є більш вдалим перекладом. І відповідно потрібно буде розглянути сценарій. Про це все ми детальніше поговоримо. Друга проблема. Програмісти мають вплив на проектування взаємодії. Проектування взаємодії виконується інженерами взаємодії. В принципі, більш детально, хто такі інженери взаємодії, в скопі цієї презентації не дуже вдалося тиснути. Проте ось ця річ, та, в принципі, може бути подолана, якщо будуть оці дві речі. Та, підтримані. Тобто ми знову ж таки маємо проектування взаємодії. Ну, проектування взаємодії займається інженерами. Процес без юзабіліті, взаємодія плюс юзабіліті тестування. В принципі, зараз дуже набирає обертів саме юзабіліті тестування, і про нього ми поговоримо пізніше, знову ж таки, але на нього зараз багато компаній робить акцент. Проте саме юзабіліті тестування без проєктування взаємодії є, в принципі, неефективним. В першу чергу, перед будь-яким початком будь-якого проєкту, на будь-якому стартапі, ми повинні чітко усвідомити, що не люблять користувачі. В принципі, користувачі можуть звикати до поганих речей, до юзабельних. Але якщо вони думають, що в принципі, всі це користуються, та, і це є окей. Наприклад, взяти навіть ту саму QWERTY-клавіатуру. Тобто, якщо хтось цікавився історією розробки, та, тобто, взагалі, чому от саме так буква стоять, та, вона була спеціально розроблена таким чином, коли ще були старі друкарські машинки, і потрібно було сповільнювати швидкість написання, тому що просто механізми не встигали за людиною, тому було розроблено таку клавіатуру. Та. Тобто, в принципі, користувачі можуть звикати до чогось поганого, але якщо вони про це не підозрюють. Проте, в силу, тобто, чи природи самої людини, можна сказати, ми люди, які не можемо стояти спокійно на місці. Навіть от я от рухаюсь під час презентації, не можу спокійно стояти. Так? Тобто, в принципі, ми не можемо спокійно чекати чогось. Просто чекати, вбивати час на щось. Тому, якщо користувач чогось чекає дуже довго, це є вже проблеми. В принципі, краще. Краще це є найбільш страшне, що може бути з програмою, тому що, в принципі, я вважаю це некультурним. Це свого некультурним в плані того, коли одна людина приходить до іншої, замість того, щоб повеселитись, вона починає грузити своїми проблемами. Так? Тобто, в мене викликає це якусь апатію і, в принципі, відштовхує цієї людини. Також я ще мав колись, давніше ми працювали з ним таким Сем Кьюєм, він у Львові живе, і ми говорили про якусь річ, про якийсь функціонал. І він видав таку фразу, та користувачі і так перелякані. Так? Тобто вони цього робити не будуть, вони будуть боятися там щось натискати і тому подібне.
От саме такі кращі призводять до того, що користувачі деякими аплікаціями там відчувають себе наляканими, лякаються і бояться переходити навіть по якомусь там посиланню чи тиснути на якусь кнопку. Тому це є неприпустимо. Розглянемо цілі. Цілі, в принципі, які притаманні всім користувачам ПЗ, да? Ну не тільки ПЗ, це можна більш глобально на це все дивитися. Не відчувати себе по-дурному. Тобто, що я маю на увазі? Знову ж таки, програмісти кажуть, треба багато вчитись. Так? Ну, люди не хочуть багато вчитись. Вони мають достатньо багато знань, їм цього, в принципі, вистачає на якісь повсякденні проблеми, щоб їх вирішувати. І коли вони, в принципі, чогось не розуміють програмного забезпечення, швидше за все, вони просто ним не будуть користуватися в силу того, що програма, скажімо так, таким чином ображає їх. Вона змушує їх думати про те, що вони є, ну, скажімо так, дурненькими. Так? Не робити помилок. Ну, якщо взяти, наприклад, розетку, так? Я там замовляю холодильник, мені приходить телевізор, вона поки. Тобто, якщо програма не є, скажімо так, повністю показує чітко повністю весь процес роботи з нею і допускаються якісь приховані речі, які можуть призвести до помилки, ну, скажімо так, фатальної чи грубої, це не є добре. Виконувати адекватний об'єм роботи. Що я маю на увазі? Тобто до силіконових скажімо так, девайсів, та, які зараз планують, в принципі, були здебільшого механічні якісь девайси. Та? І чим він був складніший, та? Інструмент на вас, чим він був складніший, тобто тим складніше з ним було працювати, і теоретично він мав би приносити більше користі. Проте зараз це не так. Тобто я для телевізора маю такий менюал, та, для пральної машинки чуть менший. І пішло-поїхало. Тобто, насправді мені потрібно витрачати купу часу, щоб зробити якісь речі, які є доволі простими. Тобто це є неоправданий затрати мого часу, моїх якихось там інтелектуальних зусиль і тому подібне. Повеселитись чи принаймні не сумувати. Та? Ну, це можна частково віддати юзер-інтерфейсу цю роль. Та? Тобто програма чи будь-який продукт повинен приносити не тільки задоволення втілення якихось цілей, так? Він повинен забезпечувати, ну, давати якісь дійсно задоволення, якісь приносити фан людині в плані того, що в принципі одна, чому зараз дуже успішні, от, скажімо так, ці девайси, та, там, мобільні і тому подібне, які забезпечують, ну, мають теж скін. Та? Тому що це прикольно. Тобто я торкаюся, воно щось міняється, кудись рухається, це класно. Не бути обманутим. Дещо схоже до цього, так? Але уявіть собі таку картину. Я маю, наприклад, ну, знову ж таки, вернусь до банкоматів. Я приїхав в якесь інше місто, так? Мені треба швидко кеш. Я заходжу на якийсь веб-ресурс того чи іншого банку і дивлюсь, де там якісь банкомати найближчі є. Я приходжу, а там банкомати, ну, взагалі не так? Ну, тобто, я більше не звернусь до цього ресурсу і взагалі подумаю, може, варто поміняти мені банк. Ми підібралися вже, в принципі, розібравшися з цілями, ми знаємо цілі, так? В принципі, кожного користувача, ми знаємо те, що не подобається, те, що є неприпустимо. І ми можемо вже більш детально говорити про те, що може замінити поняття юзера. Це є так звані персони. Персони – це не є конкретна людина. Тобто ми там когось не вибираємо і не кажемо, що для цієї людини ми напишемо там якийсь продукт. Персони – це є свого роду як архетип, який включає в собі якісь якості тих користувачів, які будуть використовувати цей продукт. Обов'язково повинна бути фотографія кожної персони. Повинно бути ім'я. І ну, там, можна вік,
Обов'язково повинен вік, ні, вік обов'язково, перепрошую. Обов'язково повинен бути, скажімо так, тобто позиція, тобто людина, на якій роботі працює. Персональні дані теж обов'язково мають бути, вплоть до того, тобто, яку вона каву зранку п'є. Тобто кава може мати, коробка від кави може мати якийсь хитромудрий механізм, щоб її відкрити. Якщо людина любить цю каву, вона, значить, любить якісь славнощі там навіть, щоб, ну, тобто, якісь цікаві там прибамбаси, і це вже, в принципі, є цінною інформацією. Професійні, так? Тобто ми, в принципі, теж навіть можемо писати, так? Скільки вона заробляє. Знову ж таки, якщо повернутися до минулого, можливо, приклад з кавою був не дуже, так? Але, наприклад, приклад з автомобілем є корисним, тому що кожен автомобіль зараз має абсолютно інший, ну, тобто не абсолютно інший набір, але дещо має якісь розходження між елементами керування, так? І деякі автомобілі вони є юзабельні, деякі ні. І, в принципі, це є теж цінною інформацією. Потім ми повинні знати обов'язково вже конкретні цілі, які має ця людина, якісь потреби, і думати, як ми зможемо їх задовільнити. Чи ми зможемо їй допомогти цій людині досягнути цих цілей. Також обов'язково повинно бути вказані навики в портуванні з якимись іншими програмними продуктами. Якщо це є веб-продукт, повинні бути улюблені сайти, там, соціальні мережі, інші додаткові програмні продукти, які вона використовує на роботі, навіть та сама 1С бухгалтерія. Тобто це є все важливим і цінним під час розробки. Розробка персони відбувається на базі оцих от атрибутів, так? Заповнюються оці дані, і в принципі вже замість юзера кожен програміст повинен використовувати вже цю персону. Тобто він буде думати, ми хочемо додати такий от функціонал, так? А він потрібний оцій персоні чи ні? Ну, Єлизаветті, не можна використовувати слово персона. Знову ж таки, так? Знову ж таки буде той самий юзер. От Єлизаветті, воно потрібно чи ні? От. І якщо дійсно потрібно, тоді імплементовується. Скільки може бути персон? Для надзвичайних, ну, тобто, максимум це 5, скажімо так. Та? Це для великих складних систем. В загальному достатньо 3. Для кого пишеться? Пишеться все рівно для одної персони. Тому навіщо нам, є питання, навіщо нам 3 персони чи 5 персон? З тих всіх персон вибирається одна ключова. Яким чином, тобто як можна ідентифікувати ключову персону? Ключова персона – це та персона, для якої, якщо ми напишемо продукт саме для неї, всі інші будуть задоволені. Проте, як ми, якщо напишемо для когось іншого, вона може відпасти. Так? І взагалі, в загальному, навіщо ці персони, а не юзер? Так? Коли ми пишемо юзер, ми пишемо для 100% людей в цілому світу. І сподіваємося, що 50% з них, наприклад, так, будуть задоволені. Проте це не є гуд, не є добре, так? Добрим взяти, наприклад, там 20%, скажімо так, населення і задовільнити всі 100%. Тоді продукт буде успішним. Сценарій. Це вже, тобто, вже маючи чіткі цілі, маючи персони, повинні далі розписувати сценарії. Є 3 типи сценаріїв. Перший з них – це щоденні сценарії. Що входить до щоденних сценаріїв? Якщо взяти будь-який продукт, ми кожен день виконуємо якийсь певний функціонал. Та? Наприклад, якщо я працюю з Outlook, я кожен день маю перевірити почту, маю відписати якийсь лист і тому подібне. Вони є дуже важливими. Щоденні сценарії. Їх не є багато, їх є буквально там 3-4 штуки максимум, ну, в принципі, в залежності від складності продукту, але ну, виходить десь приблизно 3-4, приблизно 2. В залежності який продукт. Тому ось ці щоденні сценарії повинні дуже чітко проєктувати, дуже деталізовано проєктуватися. Вони є важливими, з ними працює, ну, найбільше людей, найбільш частіше.
І інший аспект, якщо згадати те, коли я показував, як задовільнити там новачків і досвідчених одночасно турбуватися, в щоденних сценаріях повинен враховувати така річ, як адаптивний інтерфейс. Що це таке є? Щоденні сценарії, знову ж таки, вони проходяться кожен день. Тобто люди з ними через, наприклад, тиждень-два знайомляться детально. Так? І в них виникає проблема в силу того, що вони вже детально знають, як що робити, що вони хочуть це робити швидко. Тобто можна передбачити, наприклад, для якихось продуктів там гарячі клавіші, та, якась комбінація, та, тобто, щоб забезпечити швидшу роботу, а не просто маус-драгами і кліками. Та. Тому в щоденній сценарії повинен бути врахований адаптивний інтерфейс. Обов'язковий сценарій це вже є, наприклад, якщо отуці мені треба термінологія заскедюлити, засайнити якийсь мітинг. Та? Тобто визначити якийсь мітинг і розіслати його всім. Насправді я це не роблю дуже часто. Я роблю це може раз в тиждень максимум. Проте є вони важливими і вони повинні враховуватися під час проєктування взаємодії. Сценарії виключних ситуацій. Якраз програмісти найбільше турбуються про це. Так? О, якщо там прийде там якийсь там null-pointer visibility, stack overflow і тому подібне, так? Тобто нема коннекшена. Це не повинно входити в проєктування взаємодії, і це можна спокійно, в принципі, віддати програмістам повністю, хай вони там як хочуть, так і це і роблять, в принципі. Це не є дуже для нас важливо. Саме для користувачів мають. Для користувачів є важливими ці перші два пункти. І вони визначають успіх проєкту і юзабельність. Звільний процес. Та? Ми розглядали процес, який він є, і процес, який мав би бути. На деяких компаніях він застосовується, проте в мене, скажімо, не використовується. Є перше проєктування взаємодії. Зазвичай є така тенденція, що проєктування взаємодії відбувається, у нас теж відбувається, і воно буває десь там буквально тиждень максимум. Розробка відбувається там кілька місяців. Проте це не є правильно, і проєктування взаємодії повинно займати значно більше часу. Там можна навіть відсотка говорити 30-40% часу від всієї розробки. Якщо б згадаємо мою передмову, да, про банкомати, якби було проєктування взаємодії, купа б людей мала б зекономлений час, якби вона була спочатку. Та? Але як ми зараз робимо? Як робимо діджаю? Ми щось забабахаємо, кидаємо. Клієнт з'їв, класно, не з'їв, йомайо, кинемо ще одне, знову не з'їв, ще одне, і пішло-поїхало. Тобто це не є правильно. Користувачі є живі люди, вони мають емоції, їх треба поважати і ставити з них з повагою і враховувати те, що крім того, щоб, скажімо так, це є свого роду тестування. Тестування продукту ми перекидуємо на користувачів. І це не є правильно абсолютно. Ми не маємо права цього робити, проте це дуже широка практика. З власного досвіду скажу, буває таке, що ми навіть не то, що просто там недосліджений по взаємодії, по юзабіліті проєкт, а недосліджений навіть по якихось критичних багах кидаємо. Ну, так що не дивився. Хтось там злетить, не злетить. Тобто тут є ще море, скажімо так, речей, які можна змінювати, які треба змінювати. Відповідно, після проєктування взаємодії вже будуть відповідні документи створені, відбувається вже власне програмування. Да? З правкою дефектів відбувається юзабіліті тестування. Знову ж таки, що це таке, ми поговоримо ще пізніше. І вже відповідно відбувається доопрацювання, тому що, наприклад, юзабіліті тестування може нам показати якісь речі, які не були враховані в проєктуванні взаємодії. Юзабіліті тестування є. Чому його не роблять, скажімо так? Та? Тому що воно є затратно. Для цього треба наймати окремих людей. По-перше, їх треба знайти, потім винаймати. Знову ж таки, юзабіліті тестування відбувається разом з програмістом. Як це відбувається? Я відкриваю тестування. Всаджу користувача, так, потенційного, якого ми наняли. Скажімо так, за склом стоять програмісти,
ну, якимось там відповідними тулзами дивиться, що відбувається в десктопі, вони бачать емоції людини. І вони дивляться, дають якісь завдання. Так? І людина, поки його виконує, вона має повністю коментувати всі думки, які в неї є. Тобто, там, наприклад, щоб відправити імейл, мені потрібно ввести там адреси, мені потрібно то, а я не знаю, що це за кнопка, або подумаю. Тобто вони за цим всі спостерігають і вивчають. Якщо, в принципі, розглянути результати юзабіліті тестування, як воно зазвичай виглядає? Люди, які проєктують взаємодію, дають якісь очікувані оцінки для свого роду щоденних, можна розглядати це як щоденний сценарій. Тобто якісь завдання, які потрібно людині зробити. Ми маємо набір завдань. Маємо оцінки складності від складнішого до простішого. Так? Сімірка – це найпростіше, одиничка – це найскладніше. Після юзабіліті тестування ми маємо вже оцінки юзабіліті, оцінки складності виконання тих чи інших завдань. І вже ми маємо свого роду матрицю. Так? І ця матриця, в принципі, ділиться на такі чотири сектори, такі чотири області. Якщо в нас попадають такі завдання, які ми очікуємо, що воно є простим, і користувачі дійсно показали, що воно є простим, та, під час юзабіліті тестування, значить це класно, все було добре, і потрібно це, в принципі, без проблем, ой, точніше, навпаки, сорі, я переплутав, так, що це, точніше, є складно, так? Тобто, якщо це є складно, то, в принципі, це є велика можливість. Це є велика можливість в плані того, що тут нам ще потрібно доопрацьовувати, нам це ще потрібно, в принципі, доопрацьовувати, і якщо це є складно, ми зробимо просто, це буде супер. Якщо ж ми думали, що це є складно, проте це виявилось просто, без проблем закидаємо на продакшн для користувачів, хай користуються на здоров'я. В принципі, якщо ми очікували, що це буде просто, так? А виявилося складно, потрібно щось робити з цим все. Ми або звільняти всіх проєктувальників взаємодії, інженерів взаємодії, щось робити, ну, тобто, або навіть переглянути навіть ті самі персони. Та? Тобто, можливо, ми їх наділили якимись здібностями такими, якимось таким досвідом, якого вони насправді не мають. Та? І, в принципі, потрібно йти практично з самого початку процесу. Якщо ж, в принципі, оцінки співпадають в плані того, що вони є легкими, нічого не змінюємо абсолютно і знову ж таки закидуємо користувачам хай використовувати. В принципі, от юзабіліті тестування добре в плані навіть не такого процесу, а є такий процес, як людиноорієнтований процес розробки. В цьому плані ми не пишемо повністю весь функціонал, ми оперуємо прототипом. Це є простіше, є менш затрат. І ми можемо на етапі прототипів вже провести юзабіліті тестування. Тому що якщо в нас от попадає така річ, є дуже затратно міняти код. Вже той, який вже здавався, є готовим до того, щоб його вже залити на продакшн і щоб реальні клієнти його використовували. Це не є ефективно, тому що в принципі будь-яка зміна, програмісти зі мною проводяться до існуючого коду, якісь. Коли нам кажуть, що повинно бути так, а потім має бути зовсім все по-іншому, призводить до, як я називаю їх, макаронів. Тому що якщо ми проєктуємо під час дня, а потім переробляємо, швидше за все в нас залишаться якісь зайві куски коду, які потім можуть десь вистрілити якоюсь критичною багою на реальному середовищі, яке використовують клієнти. Тому, в принципі, юзабіліті тестування, знову ж таки, можна ще зміняти цей процес. Їдемо далі.
Так ні в кого питань нема, всім зрозуміло. Так і ці. Чи так звивати? Окей, та я, в принципі, ми всі багато збізнили за так? Добре, ментальні схеми. Ну, хто з вас знає, що це ментальні схеми чи ні? Так, тобто ментальна схема – це свого роду, скажімо так, вона базується на минулому досвіді. І, в принципі, вона показує нам те, як ми вирішуємо якісь однотипні задачі. Так? Якщо там повернутися на саме початок, так? Ми маємо продукт від Google, так? Ми маємо пошуковик. В принципі, якщо ми зайдемо на Yahoo чи на Bing, так? Ми будемо мати філд для вказання слів, які ми хочемо знайти, і кнопку search. Так? То ми скрізь це будемо мати. Якщо ми прийдемо на якийсь інший пошуковик, який буде мати казано, що там, так? То ще що наша ментальна схема там не спрацює. Проте ментальні схеми змінюються. Як це відбувається? В тому процесі, в якому використовується юзер, в якому немає проєктування взаємодії, ментальні схеми не змінюються. От я хочу, щоб ви задали собі таке от питання, так? Чи могла б 15 років тому людина сказати, що це? Могла б, так? Могла б. Погоджуюсь. А ось це. Цікаво, правда? Дзеркальце. Тобто, так, ну хто будинку би сказала, що це дзеркальце, так? Ми не будемо там людини. Це в скопі іншої презентації, але там буде пізніше. Тобто, насправді, ментальні схеми змінюються. Але я показав вам один напрямок, від цього до цього. Да? Тобто людина не зможе зрозуміти, тобто не могла б зрозуміти в цьому часі, що це. Але уявіть собі ще 15 років, чи може зрозуміти людина, що це. В принципі, чому не так? Чому це ще відбувається отак? Да? Чому ми маємо такий от шикарний продукт? А самі там працюємо над чимось таким, що, ну, не знаю, для мене то не є шикарно. Тому що, в принципі, програмісти є заручниками свого роду стереотипів. Ми багато речей робимо так, що ніби вважаємо, що це так є потрібно, і по-іншому бути не може. Так? Нам хтось сказав, що має бути так, і ми так робимо. От мене вбивають оці форми. Ну, реально, так? Да? Тобто ми маємо там, ну, на днях ми буквально заповнювали якусь там формочку від Watsons, там зміна карточки для цех, так? І там форма реєстрації, там, ну, філдів, напевно, 20, так? Да? Обов'язкових. І потім в кінці там 3 не обов'язкових. І оці червоні зірочки мене просто ірітують. Нам сказали, що обов'язкове поле має бути там зірочкою і має бути там required fields, так? Ми сказали, ми такі робимо. Чому зробити отак? Форму, яку дійсно треба заповнити, да? Я там бігаю вверх, не дивлюся, яке поле обов'язково, не обов'язково. Да? Просто буду сказати, що це не є обов'язковим все. Тобто, в принципі, оцей кейс зараз я маю щастя спілкуватися з командою SoServe, трошки попіару SoServe. У нас є команда, яка займається проєктуванням взаємодії, юзабіліті тестуванням. І, в принципі, це зараз дуже критично. Я сподіваюся, що ви десь на якихось продуктах будете мати щастя зустріти такі дизайни. Розглянемо, як з'являються нові ідеї. Програмісти на нові ідеї реально тобто, не здатні. Нам сказали там, програмувати звідси і до обіду, та, і ми програмуємо. Фіксуємо баги. Кажуть нам зробити якісь таски. Ми знаходимося тут. Ми починаємо згадувати. Ми там на якомусь там проєкті, я це вже робив, я знаю, як це зробив, це класно, я це зроблю там. Тобто я кажу, що це реально. Да? Тобто порився, якщо, наприклад, я таке імплементував на іншому якомусь фреймворку, я дивлюсь, що на цьому фреймворку чи на цій технології можу це імплементувати. Дивився, так, да, можна, практично. Наваяв якийсь прототип, о, працює, класно, можливо. Старе рішення. Тобто це вже є. Тобто. Це не є щось нове, абсолютно. Це є присутнє. І, в принципі, не факт, що той продукт стане дійсно мега успішним, якщо ми будемо використовувати старі рішення. Проте, якраз от інженери взаємодії, вони
є частково підковано, частково технічно підковано, ну, навіть не частково, а технічно підковані люди. І вони є надзвичайно креативні. Вони можуть пропонувати якісь абсурдні і раціональні рішення, да? Які, в принципі, для програмістів вони будуть казати, це неможливо зробити. З власного досвіду часто кажуть там словом п'яно, це неможливо зробити, ні-ні-ні, ми це робити не будемо, все ребята. Потім посажу, що там туди-сюди, можна, в принципі. Якщо дуже захотітись, то можливо. В принципі, хороша ідея, яка виникає ірраціональним, абсурдним шляхом, суто таким креативним, в принципі, не завжди може бути досягнута. Але якщо ми попробуємо її досягнути, підемо цим шляхом, ми можемо десь, скажімо так, посерединці зупинитися. Тобто той досвід, який ми отримуємо під час намагань подолати якісь проблеми, неможливі, да? Запропонувати щось абсолютно нове, може дати нам якийсь безцінний досвід, який, в принципі, допоможе нам стати успішним. Так? Що, в принципі, це буде десь середини між цим. Якщо ж нам вдасться повністю цю ідею імплементувати, супер. В принципі, напослідок, щоб ви накинулися всі швидко лагали твої юзабіліті в своїх продуктах, хочу сказати, що, в принципі, проєктування взаємодії, яке робиться інженерами взаємодії, не знімає відповідальності з програмістів. З програмістів за, в принципі, свої недоопрацювання. Є такий хороший приклад. В принципі, ну, всі використовують браузери, та? І ми знаємо, якщо ми перейшли за якимось лінком, і відповідно начистили хістерію, він буде нас відображатись дещо інакшим кольором, свого роду таким фіолетом. Та? Лінки, на яких ми вже не були, ще не були, які не збережені у нас в історії, будуть відображатися звичайним синім кольором. Ну, от ви мені скажіть, це є юзабельно чи ні? Як на мене, це і дуже юзабельно, правда? Проте, не знаю, десь 2 роки тому назад це було полагоджено в браузерах, це був дуже класний трік. Дуже класний трік, який, в принципі, ламав, скажімо так, ну, безпеку ваших персональних даних як користувача. Тобто, уявіть собі таку ситуацію, наприклад, ви власник якихось сайтів BMW, да? Ваш запевнений конкурент Audi. І як ви зацікавлені, чи ті люди, які приходять там подивитися на якісь ваші машини, да? Дивились якісь там аналоги на Audi. І була така можливість задати ті конкретні лінки на вашій сторінці, задати стилі для типу візитів, тих, які вже були відвідувані, і просто їх порівнювати, ті лінки в себе на сторінці, їхній колір з тим, який ви задали. Якщо вони типу, для відвідування співпадали, тобто користувати значить було на цьому. Тобто можна було збирати статистику. Грубо кажучи, це був трик, який пофіксив, ну, був полагоджений буквально з 2 роки назад. Тільки. Тому, в принципі, юзабіліті це є присутність.